хоч небудь з вами. Слава Україні! Героям слава! Діти, і ми їх зараз не готуємо до війни. А зараз така обстановка, що діти теж її відчувають, тому що у них батьки туди поїхали, сусіди, знайомі, і вони відчувають, мабуть, що десь це згодиться. І вони стали думати, я би сказав, по-дорослому більше. Є запити від батьків, є запити від дітей. Наша мета не виховати зараз вже воїна, який піде на схід. Ні, наша мета виховати дитину, яка гідно скаже: «Я українець, я з України, я патріот». Є пневматичний макет, він стріляє маленькими 4,5 мм кульками і працює від стисненого повітря. Приклад міцно впираємо в плече, вказівний палець ставимо на спусковий гачок тільки в момент, коли ми хочемо вже стріляти. Просто так ми сюди його не ставимо. Ясно? Просто з цікавості, вряд ли, ну, думаю, мені це не пригодиться. Я думаю, що доволі добре, якщо вміти стріляти. Ну, в воєнний час це доволі потрібно. Самооборона, вона може пригодитися дуже багато випадків в житті. Дуже різні бувають випадки в житті. Стрільба теж потрібна.